Доброго ранку, з вами Ілля Бій, викладач кафедри слов'янської філології. Ми продовжуємо вивчати чеську мову, зокрема тему засоби зв'язку. Сьогодні ми з вами поговоримо про звичайну пошту. Поштове відділення чеської називається поштовні відділення. На пошті ми посилаємо з вами та отримуємо листи, лист чеською, допіс та бандеролі, бандероль чеською, балійчик. В поштовій адресі ми зазвичай вказуємо індекс. Індекс – це латинське слово, яке перекладається як вказівник. Але чехи не дуже полюбляють іноземні слова і намагаються замінювати їх своїми словами або скороченнями. Власне, таким скороченням чеською і називається індекс – «п», «с», «чи», тобто «поштове», «смірувацій», «чиїсло». І в Україні, і в Чеській Республіці пошта – це державне підприємство. Але повноваження чеської пошти набагато ширші, ніж повноваження української. Так, наприклад, якщо ви хочете завірити копію або навіть довіреність, то ви підете не до нотаріуса, а на пошту. Нові слова. Завірити копію – овіржіт опіс. Завірити довіреність – овіржіт пилнов моц. Повторимо наші сьогоднішні слова. Поштове відділення – поштовні відділені. Лист – допіс. Бандероль – балійчик. Індекс – писачі або поштове, смірувацій, чиїсло. Засвідчити копію – овіржіт опіс. Засвідчити довіреність – овіржіт пилнов моц. І кілька прикладів. Сьогодні на пошті я отримав бандероль з Китаю. Днес на пошті сам достав балійчик з Чіни. Коли був на пошті, то засвідчив і копію диплому. Де ж сам був? На пошті, овіржіл сам і опіс диплому. На сьогодні це все. До нових зустрічей!